Рознюхав новину? Яка смачна новина! Захом'ятю новину! Сьогодні ви побачите, у Вінниці можна провалитися під землю в катакомби. У Китаї встановили божевільну гірку. Та безпілотник тепер можна зробити з будь-якого предмету. Захом'ячу новину! В Китаї в місті Тяньмэнь встановили божевільну гірку для паркуру. Траса, встановлена на одній з гір, має ухил майже 45 градусів. Її розмір становить 999 кроків, що можна порівняти з розміром трьох футбольних полів – 300 метрів. Вона являє собою смугу перешкод на великій висоті із різноманітними бар'єрами, сходинками і трубами. Професійний фріранер Кален Чан пройшов її з камерою. Чан – єдина людина, яка пройшла цю гірку з GoPro у роті. Хлопець поділився, що це йому далося дуже складно. Захом'ячу новину! Винахід японської компанії перетворює будь-яку річ в безпілотник. Наприклад, можна запустити в повітря залізного стільця. Корпорація, яка розробила літальні апарати, закликала усіх не використовувати дрон, щоб перевозити речі, а зробити квадрокоптер із своїх підручних засобів. Винахід складається з 4-6 окремих модулів з ротом, які кріпляться до вибраного предмету. Сама платформа важить 4 кілограми, при цьому вона може витримати вантаж до 15 кілограмів. Тож посидіти в стулі і помилуватись краєвидами ви не зможете. Можна лише відправити в таку подорож свого песика. Захом'ячу новину! Катакомби, бочки з вином та скриньки із золотом. Біля Вінницької водонапірної вежі оновили 3D-малюнок. Колишній водоспад, на фоні якого так любили фотографуватись туристи, плавно перетік в катакомби. Адже, як пояснили художники, які працювали над витвором, у нашому місті немає водоспадів, натомість повно підземель. А центр міста, за легендами, знаходиться на катакомбах. В соборі навіть ними екскурсії водять. Легенди про вінницькі приховані ходи витають в повітрі не одне століття. Та цілеспрямовано їх ніхто не вивчав. Але 5 років тому вони самі дали про себе знати. У 6-му залі краєзнавчого музею стався провал землі, який і відкрив усім таємний хід. Єдина приблизна карта підземки під грифом «Секретно» зберігається в обласному управлінні Нацполіції. Підтверджує існування катакомб і Капуцинський монастир. Його називають серцем підземного міста. Останніми в підземелля входили підпільники за часів Другої світової війни. Але розплутати лабіринти ходів воїнам не вдалося. Захом'ячу новину! А ми ж бажаємо вам цікавих відкриттів. Якщо з вами трапилось щось курйозне, знімайте все на відео та викладайте в інтернет.